Ради вас вітати, брати і сестри. Сьогодні ми починаємо ранок з Біблії. Соломон, якому Бог являвся двічі, отримав від Господа все – мудрість, багатство, повагу з боку інших держав. Він побудував храм. За його часів не було воїн і лиг. Народ процвітав і був щасливий. А служіння Богу було у великій пошані. Третя книга царів, 11 розділ, 4 вірш написано. Сталося, що в час старості Соломона жінки-чужинки відвернули його серце слідом за їхніми богами. І його серце не було досконалим з Господом, його Богом, як серце Давида, його батька. Соломон зробив помилку, оточивши себе людьми, про які Господь сказав синам Ізраїлевим. Не війдете до них, і вони не війдуть до вас, щоб вони не відвернули ваших сердець за їхніми ідолом. Якою б мудрою чи духовною людина не була б, необхідно завжди пам'ятати. Погане товариство псує добрі звичаї. Ця історія нагадує нам про важливість берегти своє серце і свій духовний шлях від тих, хто може впливати на нас негативно. Наше оточення має великий вплив на наші дії, думки і віру. Тому ми повинні бути мудрими у виборі наших друзів і товаришів, оберігати наше серце від будь-яких спокус і залишатися вірним Богові, слідуючи за його заповідями. Амінь.